Полтавах офіційно зареєстровано понад 9 тисяч переселенців. Це дуже велика цифра для нашого міста. Понад 2 тисячі із них дітей. 700 дітей офіційно вже ходять в дитячі садочки і в школи. Я прекрасно розумію ваші всі потреби і сьогодні просто можливо і за нашою допомогою, але все одно без вас ми теж самі не впораємося. І сьогодні просто дуже приємно, що ви створили цю громадську організацію. Для чого? Я думаю, всі прекрасно розумієте, коли 9 тисяч переселенців всі прийдуть в міську раду, то нас не вистачить на всіх. А так ви будете знати, що у вас є своя громадська організація, яка буде постійно вами опікуватися. Сьогодні це невеличке приміщення, але це початок. Спочатку з чогось розпочати. Потім, я думаю, ми зробимо більш гарне приміщення, де ви зможете всі без виключення не просто спілкуватися між собою, а вирішувати всі проблеми. Але саме головне, що я вам хочу побажати, і нам всім без виключення, щоб якомога швидше закінчились ці бойові дії, які зараз тривають на вашій родині, на вашій території.